Автомобілі випробовують на тренувальному майданчику. За сценарієм рятувальники виїхали на дорожню транспортну пригоду. Давай, допомогу потопілому. Це дуже важливо. Адже рятувальник Андрій Фенканін розповідає, раніше на аварії виїжджали пожежним автомобілем і витрачали багато часу, щоб дістатися до місця події. Автомобіль економний, швидкий, якщо порівнювати з пожежними автоцистернами, прибуття його до місця події значно зменшує час, відповідно, набагато більше шансів для людини, яка потребує нашої допомоги. Він забезпечений усім необхідним інструментом, в тому числі гідравлічним мотомаслостанція, яка дозволяє заощаджувати роботу працівників. Одна людина вивільняється для подальшої допомоги рятувальникам вже на місці події безпосередньо потерпілому. Також даний автомобіль обладнаний конусами для огородження місця події, стрічками, виносними прожекторами, дисковими пилами. Ключі від автомобілів та номерні знаки отримали представники рятувальних підрозділів Кременецького, Зборівського та Бучацького районів. Спеціальні частини майор Ганчич вашого складу будуть. Також рятувальники отримали 5 медичних комплектів. Що є в комплекті, показує рятувальник Юрій Берестецький. Медична сумка з необхідним майном, спеціальний корсет для імобілізації потерпілого в транспортному засобі. Медична укладка досить унікальна, оскільки зараз у нас на підрозділи надходять автоматичні електродефібрилятори, які дозволяють навіть людині, яка не вміє користуватися таким приладом, з підказками розказую, як потрібно крок за кроком що зробити для того, щоб запустити серце людині. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.